Працівники першої державної пожежно-рятувальної частини сьогодні здійснюють санітарну обробку вулиць Хмельницького. В таку пожежну машину поміщається понад 2000 кубічних метрів води, каже старший водій частини Тарас Бачок. 2800. На одну вулицю вистачає якраз одної машини. Сьогодні цей підрозділ має обробити 6 вулиць. Починають із Зарічанської. На кожній із 6 вулиць, де працівники відділення ДСНС сьогодні мають робити санітарну обробку вулиць, є пожежні гідранти для дозаправки машин. Воду змішують із дезінфікуючим розчином із вмістом хлору та поливають вулиці і прилеглі до торгових центрів території. Дезінфікують і прилеглі до великих торговельних центрів території. На звернення місцевої влади пожежно-рятувальними підрозділами було проведено санітарну обробку прилеглих територій торгових центрів загальною площею приблизно 25 тисяч квадратних метрів спеціальним розчином. Спеціальна обробка проводилась за допомогою пожежного автомобіля стволами, які були закріплені на автомобілі, розпиленим методом. Дезінфекцію та санітарну обробку вчора та сьогодні здійснюють і в усіх районних центрах області, розповідає Віталій Гричанюк, прес-офіцер головного управління ДСНС Хмельницької області. Так як впродовж цих 2 днів закриті всі магазини, ми цим і користуємося, щоб за цей період не заважати людям і продезінфікувати всі об'єкти. Дана дезінфекція проводиться на виконання рішення комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області. Загалом зараз до дезінфекції залучено 22 одиниці техніки в кожному районі області. За словами Віталія Гричанюка, такі заходи з незараження територій проводитимуться періодично до закінчення карантину. Якщо це звичайні дні, не так як зараз святкові вихідні, дезінфекція в основному проводиться в вечірній час доби. Для того, щоб було поменше людей і щоб не було ніякого транспорту, щоб не заважав нашим пожежним автомобілям рухатися. Дезінфікують в основному де з розчином Бланідаз 300, який створює плівку на період впродовж 7 днів, захищає територію, яка оброблена ним від вірусів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.